Із Путіним сталося немислимо прямо у Китаї. Перед своїм другом Сі Цзіньпінем кремлівський старець не зміг себе контролювати і посоромився. Таким рашисти свого лідера давно не бачили. Путлер приїхав у Китай, щоб просити у свого старшого брата допомоги, але підставив себе і всю країну перед камерами. Такого сорому годі й було шукати, а без сміху на ці кадри цирку в Китаї і не глянеш. Схоже, пора очільнику Кремля їхати на пенсію. А що ж там відбулося, дивимося далі. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити, ну а ми розпочинаємо. Кремлівський очільник Володимир Путлер приїхав до Китаю, де згодом зустрівся з лідером Китаю Сі Цзіньпінем у Пекіні, щоб заручитися його підтримкою у війні проти України. Це друга його поїздка в Піднебесну за останні 6 місяців. Цікаво, що Сі Цзіньпінь не приїхав його зустрічати до аеропорту. Як раніше заявляли, в РФ Путлер прибув до Китаю, щоб провести переговори тет-а-тет із Сі Цзіньпінем. Також плануються розмови і в широкому складі. Помічник Бункерного також заявляв, що найважливіше за все в Китаї попити чай віч-навіч особливо. Очільнику Кремля також влаштували особливу зустріч перед будинком народних зборів в Пекіні, де пройдуть переговори з Сі Цзіньпінем. На опублікованих кадрах, які мають дуже дивний вигляд, десятки дітей зустрічають лідерів Китаю та РФ, стрибаючи із помпонами в руках. При зустрічі лідер КНР назвав Путлера великим другом і пообіцяв подальше надійне партнерство. На переговори очільник Кремля проїхав із новим міністром оборони Білоусовим і з відставним Шойгу. До цього повідомлялося, що Путлер перевіряє китайського друга на готовність до ризику в плані співпраці з РФ, намагаючись стримати західну допомогу Україні. А на Китай зараз якраз економічно тиснуть із метою обмежити його підтримку РФ. Він рад спустя півгода знову оказатися в гостеприимном Китае среди своих друзей и встретиться с вами. Благодарен за ваше поздравительное послание по случаю моего переизбрания на пост президента Российской Федерации. И спасибо вам большое за приглашение. У своїй першій заяві після переговорів президент РФ наголосив на їхньому великому значенні для обох країн та пояснив, чому його перший візит після так званого переобрання відбувся саме до Китаю. Щойно проведені переговори показали те велике значення, яке в Москві і в Пекіні надають розвитку та зміцненню російсько-китайського всеосяжного партнерства та стратегічної взаємодії. Це партнерство, безперечно, є взірцем того, як мають вибудовуватися зв'язки між державами-сусідами, йдеться в заяві Путлера. Крім цього, під час зустрічі Путлер заявив, що співпраця РФ і КНР виступає стабілізуючим фактором на міжнародній арені, а китайський лідер у свою чергу зазначив, що взаємини з РФ є еталоном співпраці великих держав, що відрізняються повагою, довірливістю, дружбою і взаємною вигодою. Цитую, це ваш перший закордонний візит з початку нового президентського терміну, що є переконливим свідченням тієї уваги, яку ви особисто та уряд РФ приділяєте китайсько-рашистським відносинам. Ми це високо цінуємо, сказав лідер КНР. Також він додав, що Китай має намір, як завжди, бути з РФ добрими сусідами, довірчими друзями та надійними партнерами. Сі Цзіньпінь також у переговорах запевнив Путлера, що готовий разом із ним тримати двосторонні відносини в правильному напрямку розвитку та виробляти нові плани співпраці. Згодом лідери РФ та Китаю розпочали в Пекіні рашистсько-китайські переговори в розширеному складі за участю делегацій. І вже після цих переговорів підписали спільну заяву про поглиблення відносин всеосяжного партнерства та стратегічної взаємодії. Отношення Росії і Китаю не являються кон'юнктурними і не направлені проти кого би то ні було. Наше сотрудничество в мировых делах сегодня выступает одним из главных стабилизирующих факторов на международной арене. Вместе мы отстаиваем принципы справедливости и демократического миропорядка, отражающего многополярные реалии и основанного на международном праве порядка в мире. Також під час їхньої зустрічі йшлося про війну між Україною та РФ, яку чомусь в Китаї називають кризою.
Не називаючи жодних подробиць щодо подальших кроків, Сі Цзіньпін заявив, що Китай і РФ наполягають на політичному вирішенні війни в Україні, в той час як Путлер висловив вдячність за зусилля Китаю з регулювання української кризи. Нагадаємо, що кремлівський очільник напередодні свого візиту до Китаю заявив про підтримку мирного плану Пекіну і з врегулювання війни в Україні, який був представлений в лютому 2023 року. За словами глави Кремля, який сам же і розв'язав цю війну, РФ, як і раніше, відкрита до діалогу та переговорів, повідомляє The Moscow Times. Очільник Кремля також сказав, що заяви голови КНР Сі Цзіньпіня на переговорах із канцлером Німеччини Олафом Шольцем – це реалістичні та конструктивні кроки, які розвивають ідею про необхідність подолання менталітету холодної війни. І, на його думку, подальші принципи, оприлюднені лідером Китаю, враховують фактори, що лежать в основі конфлікту. Ну а в березні 2024 року Пекін знову закликав до переговорів щодо завершення війни. Далі можемо прослухати думку політолога Андрія Вігрінського, який детальніше розповів про глобальну безпеку та формулу миру, яку пропонує Китай. Якщо ми говоримо про те, чи зацікавлений Китай стати тим, хто забезпечить припинення війни на території України, безперечно, так. З точки зору міжнародної репутації і погляду в майбутнє, однозначно, так. Але алгоритм чи шлях до цього може бути різний. Участь в саміті, в якому відправна точка, тобто план Володимира Олександровича Зеленського і план України, відрізняється від принципів в ключових питаннях від тих, які запропонував Китай, може бути для Китаю способом, ну, скажімо, стати посередником, який завершить війну, лише тоді, коли зміниться позиція. А позиція мається на увазі відправна, як база чи фундамент, довкола якого відбувається обговорення питання припинення війни. При цьому ще один політолог Ігор Рейтерович вважає, що після візиту Путлера до Китаю Сі Цзіньпінь не робитиме гучних заяв щодо завершення російсько-української війни. Цитую, перед початком саміту миру у Швейцарії ми зможемо чітко зрозуміти, яку позицію займає Китай. Якщо буде зменшення економічної співпраці РФ, то буде очевидним, що Китай готовий долучатися до припинення війни. Якщо цього не відбудеться, то це буде свідчити про те, що Китай вирішив взяти паузу, адже не вважає себе здатним відігравати ключову роль у завершенні війни, висловився він. Ну а ми нагадаємо, що Україна докладе максимальних зусиль для того, щоб Китай приєднався до глобального саміту миру у Швейцарії, про що заявив голова Офісу президента Андрій Єрмак в ефірі телемарафону. Він також нагадав, що представники Пекіна не завжди брали участь в переговорах щодо формули миру на рівні радників глав держав. При цьому зараз Україна робить все для того, щоб Китай взяв участь у майбутній зустрічі. Цитую, Китай дуже важливий і постійно ведуться на різних рівнях за участю наших партнерів консультації. Ми зробимо все для того, щоб Китай був присутній, наголосив він. Але повернемося до тих заяв, які лунали в Китаї. Тож, окрім вище згаданих висловлювань, кремлівський очільник пообіцяв проінформувати Сі Цзіньпіня про ситуацію навколо війни в Україні на закритій зустрічі ввечері та зазначив, що Москва вдячна ініціативам Пекіна щодо врегулювання конфлікту. Тим часом з'явилася і заява Сі на тлі стурбованості Заходу тим, що Китай зміцнює рашистську економіку і постачає компоненти озброєнь для конфлікту в Україні. В свою чергу лідер рашистів заявив, що закрите військово-політичне партнерство в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні є шкідливим. Торгівля між Китаєм і РФ процвітає, і Китай став основним експортним ринком для поставок енергоносіїв, які підтримують казну Кремля. Сі та Путлер та їхні делегації провели близько 45 хвилин переговорів. На прес-конференції Путлер заявив, що дискусії були теплими і товариськими і продемонстрували важливість відносин між двома країнами. Він сказав, що обидві країни працюють над створенням багатополярного світу і що багато їхніх підходів до глобальних регіональних проблем схожі. Ну і наостанок поговоримо і про те, що Білий Дім звинуватив Китай у допомозі кремлівському лідеру і у його війні проти України. Відповідну заяву в Вашингтоні зробила речниця адміністрації президента США Карін Жан-П'єр. Цитую, я хочу пояснити одну річ. Ми вважаємо неприйнятним, що китайські компанії допомагають РФ вести цю війну проти України, сказала вона. Речниця Білого Дому також наголосила, що цю позицію підтримують інші країни Заходу. Раніше з
Сполучені Штати радили Китаю припинити підтримку РФ у її політиці проти України, якщо Пекін розраховує відновити продуктивні відносини із Європою. Що ви думаєте з цього приводу, можете писати під цим відео в коментарях, адже дійсно тема таки резонансна. І буде цікаво почути, прочитати, побачити ваші думки. Ми вам дякуємо за те, що додивились відео до кінця. Побачимось у свіжих випусках новин. Слава Україні!